Це все дуже болісно. А скандали, ну, наприклад, Ізраїль, я сказав, про загрози, дуже коротко про шанси. Якби це виконувалося дуже активно і швидко, нам просто продемонстрували звільнення Тимошенка і його пари людей, звільнення наближеної людини до Татарова, звільнення нарешті, все таки одного з заступників міністра оборони, який курував розкрадання і мародерство, вже нам дало як пряник певне розбрукування подій, і тому нам демонструють, пряників може бути дуже багато. Ці пряники можуть бути достатніми для того, щоби вибити росіян з України ще в цьому році навіть до літа. Це можливо, але це шанс. Шанс треба заслужити. Його просто так не дають. І поки що Україна не рушилася в напрямку шансу, вона чуть-чуть відсторонилася від загроз. Але далі в нас є наступні проблеми. Давайте не забуватися, в Міністерстві оборони відбулось мародерство. Про це написали всі ключові західні видання. Це достатній аргумент для того, щоб Україні перестали взагалі надавати військову допомогу. Реально достатній для того і. Шанс би був, якби негайно був відсторонений Резніков. Ні, не звільнений, відсторонений. Цього достатньо за демократичними принципами. У його відомстві відбувся скандал, і він його особисто покривав. Після того почалось слідство, і за результатом слідства, ну, може, Резнікова виправдали, а можливо, посадили. Це мало відбутися. І плюс мали кардинально поміняти систему закупівель. Що відбулося навпаки? Дали можливість основному розкрадачу, заступнику міністра. Піти не просто за власним бажанням з посади, написавши заяву, а ще й виписавши там з помпою, з показухою, з понтами. Там все брехня, все, але я ж такий великий, чесний лідер. Я ж тому йду е, з цієї посади, щоб не підставляти своє міністерство, тому що атака бачите на мене, тому я відходжу. Все йому дали можливість піти з гонором і з честю людини, в якої честі нема. Як так? Це ви так виправдалися перед заходом? Це так? Ви шанс заслужили? Ні. Так ви зіграли проти себе. Проти української оборони, проти української держави. Далі, Черезніков дав команду відкрити ці дані, які не носять секретної інформації. Це йде мова про харчування тилових підрозділів. Ні, він дав команду засекретити всі дані остаточно по такому забезпеченню. Вибачте, це є дорога в протилежний бік. А зараз. Назріває, от я зараз трошки займаюся вивчення цієї теми. Вона вже розрухується. Американці вже про неї знають. Просто я вам можу анонсувати про афери в Укрзалізниці, як в березні місяці припинилися повністю. Контрольні функції на Укрзалізниці, ревізійна служба і служба аудиту зупинилася її робота в березні, а в квітні на половину і в травні. Остаточно, вся ревізійно-контрольна і аудиторська служба на Укрзалізниці була повністю паралізована всіх. Без винятку 100% людей, які відповідали за сферу контролю, було при з ними було призупинено трудові відносини. Вони перестали опрацювати. Вони перестали отримувати зарплату. Їхні перепустки приміщення анульовані, їх не пропускають. І 10 січня цього року тільки 23 людей. людей стосується наглядової служби, ради чи Вони є під. Наглядовою радою офіційно, там знаєте, це окрема тема. Я про це буду багато писати. Або ми окремий зробимо програму, де я можу про це розказати більш детально, бо я вже трошки вивчив цю ситуацію угу. там. Вони одночасно там були створені спеціально в попередніше роки абсолютно ну незаконні рішення. Там є кілька положень про діяльність департаменту ревізійного контролю. Ревізії, в якому от за одним з них вони під контроль за трьома з них вони підконтрольні ні, за одним. Вони підконтрольні голові правління. А за трьома вони підконтрольні на глядовій раді. Вони діють одночасно. Тобто вони не підконтрольні нікому, їх просто анулювали. А з 10 січня 23 людей. Зі 180 реальних, які були, і 300, по-моєму, 27, може я помиляюся, мені треба буде подивитися на цифри, які були за штатом офіційно, 23 людей було повернуті на робочі місця за всіма даними, які я отримав, це ті люди, які ну належали, скажімо так, до блатних, які нічого не контролювали, щоб уявляти собі розмір розкрадань, які виявляла ця контрольно-ревізійна служба. Тоді, коли вона працювала щодня реально. Відслідковувала і попадалися тільки ті, які вже пробували десь все одно, знаючи, що яких контролюють, все одно пробували десь щось вкрасти. Вони добивалися група з восьми чоловік, там була ціла серія груп, сім, скажімо так, сім управлінь було. Група по одному з семи управлінь за місяць в середньому донараховувала і змушувала повернути назад до бюджету 20 мільйонів гривень. Одна з семи груп. Сьогодні, коли припинено будь-який аудит і всі на місцях знають, що їх не буде ніхто перевіряти. Ми можемо автоматично цифру прихованих незаконних оборудок збільшувати в 10 разів. От просто тому, що ну тоді знали, і все одно крали. А зараз знають, що не буде ніякого контролю. Зрозуміло, що розкрадання йдуть просто астрономічні. Ну, скільки це в загальному? Ну це приблизно я не знаю, ну це точно від 3-4 мільярдів стартує цифра розкрадань на «Укрзалізниці». Це стопроцентно дотована державою. Державна ж компанія вона дотована з бюджету. Американці про це знають. От, просто щоб ви розуміли, американці цю інформацію вже мають. Яка буде реакція з допомогою Україні? Ну, от, ми маємо розумієте, от я навів по Міноборони, я навів по цьому. А скільки таких речей? А дорожнє будівництво. А всі розкрадання на от тих ж самих пропагандистських каналах, які запустили в Україні, це заборонено нашою угодою з Європейським Союзом. У нас немає права бути державного телебачення. Взагалі, навіть телеканал -рада ми відторговували тільки на те, що вони будуть тільки інформувати суспільство виключно про роботу Верховної Ради. Що відбулося насправді? Насправді телеканал Рада перестав висвітлювати роботу Верховної Ради взагалі повністю. Зате телеканал Рада тепер працює як пропагандистський канал партії влади і офісу президента. Далі у нас весь телемарафон. Всі приватні канали фактично стали теж частиною державного каналу. У нас чотири вже державні канали працюють, і плюс телемарафон. На це йдуть гроші ще 2 мільярди вкрадених в бюджеті, і їх мають покривати американці. Як ви думаєте, вони готові їх покривати? Тому от я вам наводжу тільки окремі речі, таких речей, неймовірно, багато. І от моє враження, 24 лютого в Україні влада почала красти не в рази, а мабуть, на порядки більше, ніж крала до того. Тобто розкрадання стали просто астрономічними. Скасована робота по прозоро. Скасований контроль, суспільний громадський контроль, кожного, хто висвітлює хоч якусь інформацію чи про складання влади починає звинувачувати в державній зраді, ще в чомусь там. От наші партнери все це знають. Ще раз повторюсь, аудиторська група потужна в вигляді цього інституту, працює в США і з червня місяця вона аналізує повністю всю корупцію в Україні. Один прекрасний день нам скажуть: знаєте, хлопці, ви не розумієте сигналів, ми вибудуємо хорошу оборону по східному кордону НАТО. У нас буде оборон, оборона. Польщі, ми можливо, оборону вибудуємо придніс цієї Молдови і своїх Балтійських держав. А ви не хочете жити по чесному? Ну будете жити під Москвою. В Білорусі теж якось люди живуть, правда? Якось дуже дивно живуть. Тому чи нам можуть відмовити в допомозі взагалі можуть, але поки що це не в інтересах заходу. В інтересах заходу, щоб Росія не перемогла.